Обов'язок української влади не допустити сценарію зриву виборів. На цьому наголосив президент Петро Порошенко під час зустрічі з киянами. Глава держави пообіцяв, вибори повністю відповідатимуть європейським стандартам. І поділився своїми планами на майбутнє. Порошенко запевнив, Україна поверне Крим та Донбас мирним шляхом, а дорога до миру лежить через подальше зміцнення армії. За оцінками правоохоронців, захід відбувся без серйозних правопорушень. Однак двох чоловіків все ж затримали. Один з них намагався пронести на площу телескопічну палицю, інший влаштував бійку. Компанію спілкування з виборцями дуже намагаються перевести в формат вуличних заворушень. Це вже навіть не брудна передвиборча технологія. Це спроба поставити під загрозу сам факт проведення виборів, зірвати їх. І чуйте, це точно не український сценарій. Наша дорога до миру лежить через подальше зміцнення нашої армії. Свою першу президентську каденцію тепер вже страшно і згадати. Починав з того, що шукав до армії не лише шоломи та бронежилети, а навіть штани, шкарпетки і білизну.